Якщо говорити про інші заклади, то тому, що ми відстежуємо практично щодня, яка ситуація в закладах дошкільної освіти, на даний час 18 педагогічних працівників, які захворіли, практично по одному закладі, у чотирьох закладів є двоє людей, які хворіють. Якщо не буде, скажімо, десь такої загрози, те, що от буде 4, більше 5 людей, які захворіло, от тоді ми тільки звертаємося до комісії для того, щоб призупинити роботу. А якщо один-два, будемо вважати, що вони виздоровіють і буде все нормально.